другу річницю поліціянти відзначили разом з хмельничанами. Аби довести, що вони завжди поруч, демонстрували сучасні озброєні автомобілі спецзасоби. Робили це у купі зі своїми чотириногими напарниками. Застосовується в нас це лабрадори, німецькі вівчарки і бельгійські вівчарки, малінуа. Це пошук людей, тобто затримання злочинця по гарячому сліду його. Тобто, якщо він лишив якісь сліди на місці події, собачка занюхує і йде за ним, за слідом. Також це пошук зброї вибухівки і наркотичних речовин і прекурсорів. Нині конкурс у поліцейське відомство дуже суворий. Перевіряють не лише фізичну міць, але й психологічну витримку. Бо результат роботи залежить від правильно прийнятого миттєвого рішення, кажуть самі полісмени. На мою особисту думку, це престижна професія і престиж її зростає. Набір продовжений, наскільки мені відомо, до 10 серпня. Це в зв'язку з тим, щоб відібрати дійсно достойних кандидатів, достойних представників громади, які можуть в майбутньому зайняти посади поліцейських і служити громаді. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний для інформаційного випуску.